Отже, зробимо маленьку вводну. Як ми всі знаємо, з певних причин в бюджеті на наступний рік очікується дуже мало грошей, а уряд і попередній той, який з'явився після парламентських виборів, зв'язаний певними домовленостями, зобов'язаннями з Міжнародним валютним фондом, з Євросоюзом та іншими міжнародними організаціями. І тому він схильний з цих двох причин проводити заходи бюджетної економії, тобто скорочувати видатки, збільшувати надходження для того, щоб уникнути бюджетного дефіциту, тобто перевищення видатків над надходженням до державного бюджету. Освіта у всіх її виглядах – дошкільна, середня, вища, професійно-технічна і інші якісь там відкривання – позашкільна займає приблизно 20% видатків з бюджету всіх рівнів і державного, і місцевого. Тому це такий немаленький шматок, і зрозуміло, що на ньому хочеться економити. Тим паче, що для цього є можливість. Тобто це такі видатки, які можна просто зрізати дуже швидко, і на цьому дуже швидко зекономити гроші. Вже завтра. Тому що деякі речі, про які люди говорять часто, як джерело оптимізації бюджету, наприклад, виведення грошей з офшорів або припинення виведення туди, або обмеження трансферного ціноутворення, вони вимагають якихось тривалих кроків політичних. А скорочення видатків – це швидко. От. І в цьому ключі мислило Міністерство фінансів, коли воно на початку грудня, 5-го числа, розповсюдило в уряді текст пропозицій. Я думаю, що ви могли про них чути. Це не стало офіційним документом на той момент. Це просто витік інформації, але це дійсно документ, який мав місце. І в ньому пропонувалося різати все. Тобто, у вищій освіті пропонувалося скасувати стипендії, крім соціальних. Соціальні стипендії отримує дуже невелика частка студентів, всього 26 тисяч приблизно. Вони по розміру такі самі майже, як академічні. Тобто це зникаючи менше деякі взагалі на стипендії отримують. Пропонувалося різати доплати викладачам, а доплати за науковий ступінь навчального звання складають приблизно, можливо, до половини заробітної плати. Котача, тобто це дуже суттєво скраще. Пропонувалося скасувати державну гарантію на державне фінансування повної загальної середньої освіти, підручники, усі пільги на проїзд, харчування тощо. Тобто усі можливі видатки, які йдуть на освіту, хотіли серйозно порізати. Не всі сприйняли цей документ як щось, що варто розглядати серйозно, і помирялися, тому що через кілька тижнів цей документ майже повністю відобразився у законопроєкті, який тепер став законом. Сьогодні буквально вночі за нього проголосували за номером 1577. В цьому документі не тільки освітня сфера затоптувалась, в нас цікаво сьогодні, передусім вона. І що прийняли? Там точилися дуже великі баталії протягом 3-4 днів. І в результаті через тиск профспілки, хай вона жовта, але тим не менше, поушної профспілки, через тиск парламентського комітету освітньої, найбільш одіозні речі з цього законопроекту встигли виконати. Зрозуміло, що перш за все через страх масових заворушень, тому що студент – це активна частина суспільства, вчителі і викладачі пасивна, але впливова, тому що їх всі люблять, і руками не підніметься, так мовити, їх обідять і сказати, що вони агенти Кремля. Тому із законопроекту виконали скасування гарантій доплат
вчителям і викладачам, що зменшило б їхню зарплату, залишили у законі про освіту гарантії державного фінансування повної загальної середньої освіти, залишили харчування для школярів. Ще деякі речі, які там, мабуть, студентам не такі цікаві в контексті вищої освіти, не настільки важливі. Але що стосується студентів, то це те, з чим доведеться зіткнутися наступного року всім, це скасування пільг на проїзд. На жаль, ще поки що немає тексту остаточного цього закону, є тільки стенограма пленарного засідання Верховної Ради і коментарі голови комітету з освіти і науки і інших присутніх у сесійній залі, які сказали, що sorry guys, але пільг на проїзд не буде. Причому не буде ні на транспорт міський, за який відповідає міський бюджет, ні на транспорт міжміський, пільги на проїзд, якому визначалися окремою постановою Кабміну. Але, судячи зі слів тієї самої Гриневич, ці всі пільги будуть скасовані. Натомість будуть збережені академічні соціальні стипендії в тому вигляді, в якому вони існують зараз. Втім, наскільки довго вони будуть збережені, невідомо, тому що якраз в контексті бюджетної економії все частіше можна почути представників Міністерства освіти, що нинішню систему критеріїв, за якими отримують стипендії, треба міняти. Я коротко ще зупинюсь на цьому питанні, можливо, трошки пізніше, тому що прийняли новий закон про вищу освіту, там міняється система, за якою будуть виплачуватися стипендії. Досить суттєво. Ну, але невідомо навіть, чи варто на цьому зупинятись, тому що, можливо, цей принцип теж буде досить скоро, з наступного року, скажімо, змінити. От, щодо бюджетної економії, крім того, що скасовано буде пільги на проїзд, це теж така вагома штука, яка вас, як студентів, не зверне, але те, про що, можливо, варто знати, що скасували також безкоштовні підручники у школі. І тепер для усіх, крім соціально вразливих категорій, підручники в школі будуть платними. Тому якщо у вас є молодші брати і сестри, то будьте до цього готові. Загалом, крім цього закону, є ще бюджет, який теж прийняли, і в якому дещо змінилося фінансування освіти. В принципі, освіта вища, перш за все. Те, що називається підготовкою кадрів, не отримує менше грошей, але з огляду на інфляцію, ту, яка була цього року, і ту, яка очікується наступного, там, до 20%, тобто в сумі з цьогорічною фактично вдвічі, все вдвічі зменшиться купівельна спроможність гривні, не збільшення видатків фактично означає їх зменшення. Тому що це виліється для всіх навчальних закладів, крім цих довгих канікул в рамках економії електроенергії, зараз сказати складно, це може бути і скорочення стипендійного фонду, таке собі навмисне зменшення кількості людей, які будуть отримувати стипендію. І скорочення видатків на студентське самоврядування, тобто фактично університети змушені будуть крутитися, як зможуть, тому що, скажімо, ціни на комунальні послуги виростуть, ну, зарплати не виростуть, вони, можливо, будуть індексуватися, обіцяли, що індексація буде відбуватися двічі на рік наступного року, ну, але це питання, яке має вирішити Кабінет міністрів. Чи вирішать воно все-таки це робити так? Якщо буде, ну, з огляду на очікувану інфляцію, доведеться витратити більше грошей на заробітну плату викладачам. Тобто, що залишиться студентам і чи станеться заробітна плата викладачам все-таки хоча б на рівні підтримування їхніх нинішніх доходів, це теж велике питання. Ну, але принаймні таких великих скорочень, які там можна було чекати, якби прийняли бюджет в його попередньому вигляді, і якби прийняли цей закон в непоправленому вигляді ще позавчорашній версії, немає. Тобто, якщо
підсумувати, то все не так погано, як могло би бути, але все одно плачевно. От тепер ще коротко щодо стипендій, і я зупинюся і послухаю ваші питання, бо якісь думки можемо пообговорювати взагалі, чим, ну, як це вплине на діяльність профспілки, які загрози будуть якості освіти, який потенціал для мобілізації студентів тощо. От щодо стипендій у новому законі про вищу освіту. Йдеться про те, що стипендії будуть нараховуватися за рейтинговим принципом. Тобто зараз їх отримує невизначена, так мовити, частка людей, просто ті, хто має бал вище певного встановленого кабінету міністрів. Зараз середня четвірка. А рейтинг означає, що стипендії будуть отримувати 75% від усіх студентів бюджетної форми навчання, незалежно від їхніх оцінок. Тобто, грубо кажучи, якщо група слабка, то стипендії будуть отримувати навіть трійчника, якщо дуже сильна, то тільки відмінника. Цю систему критикували, так мовити, і справа, і зліва. Ну, але я ж кажу, хто знає, скільки вона проживе і чи встигнуть взагалі її застосувати, тому що для того, щоб зекономити гроші на стипендіях, їх цілком ймовірно переформатують, скажімо, збільшивши їхній розмір, тому що, знову таки, згідно з законом, стипендія має складати не менше прожиткового мінімуму. При кінцевих положеннях закону зазначено, що Кабінет міністрів має вирішити, коли саме це станеться, тобто коли вони досягнуть цього прожиткового мінімуму. Але ну, не менше немає їх досягнути. Тобто, ймовірно, що стипендії стане отримувати менше людей, але вони будуть більшими. Яким чином це буде здійснено? Чи змінена норма закону нового і повернуться стипендії тільки відмінникам або там якісь видатні досягнення і тільки соціальні стипендії? Чи безусловно якийсь інший підхід теж поки що невідомо, тому що ніяких конкретних обіцянок чи планів до Міністерства освіти не давало. О, так, все, у мене в описній частині все. Прошу. Сразу пару вопросов. На сегодняшний день по старой системе какой процент студентов бюджетной формы обучения получает стипендии примерно? Близько 70. За словами представників уряду, на стипендії щороку йде в районі 6 мільярдів гривень. Не понял. И следующий вопрос про стипендии. Я пропустил с индексацией, что когда она будет проведена. Знову таки, по стенограмі, тому що ще текстів немає в кращих традиціях нашої Верховної Ради. Уряд обіцяв, що вони проіндексують всі доходи, в тому числі стипендії, двічі. Перший раз після першого півріччя, тобто в червні наступного року, другий раз у грудні. Але там таке формулювання, що рішення про індексацію буде прийнято на основі економічних показників першого півріччя 2015 року. Тобто уряд прийме рішення, чи індексувати, чи ні, чи уряд прийме рішення, наскільки індексувати, там все трохи розмито, ну, але Яценюк божився, що ми проіндексуємо всього. Тобто, от 1 червня, перший раз, можна чекати. Тобто я правильно понял, что рейтинговая система работает не по всему курсу, а только в группе, то есть типа группе, те, кто не в группе, а на курсе, в группе, кто плохо учится, не получает стипендии, да, они на курсе? Я не можу зараз точно сказати, як це буде працювати, тому що в різних вишах різна система, там група, курс, можливо, це буде взагалі на весь університет, на весь факультет. Тобто якісь конкретні форми будуть визначатися рішенням адміністрації, але загальний підхід – це рейтингова система. Окей.
И еще за последние полгода стало так замечать между всеми этими, что у всех, если, например, год назад у всех была стабильная, например, стипендия, ровно какое-то число каждый месяц, то сейчас вообще непонятно, что творится, у кого-то 920, у кого-то 810, у кого-то 750, у кого-то в начале месяца приходит 700, потом 200, у кого-то сразу 1000 приходит, у кого-то меньше на 100 или 200 гривен, у кого-то больше, вообще непонятно, как это работает. Кто-то говорит, что у него стипендия стала больше с каждым месяцем, например, кто-то говорит, что они уменьшаться стали, кто-то говорит, что уже стипендии увеличились. Кто видит, что они уже увеличились, и там, например, с января или с нового учебного года, ну, это, со второго семестра, начнут уже типа, нормально уплачивать. Человек говорит, что нет, это все фигня. То есть, типа, как объяснить то, почему все уже сейчас разные стипендии, и это вычисляется сотнями. Ну, вони були завжди, така плотина була завжди, причому в різних вишах, ну, це питання до бухгалтерії університету, тому що, дивись, індексуються стипендії, починаючи, ну, там, моменту вступу. І інколи бухгалтерія починає їх, ну, скажімо, виплачує спочатку там ці 730 гривень, і потім індексує далі. Тобто може вийти, що якщо ти вчишся на четвертому курсі, в тебе стипендії більше, ніж якщо ти вчишся на другому. Хоча вони мають починати там якби не з нуля, а вже от з тієї стипендії, яка накрутила з індексації на момент твого вступу. Тобто це якісь нюанси, які ну, реально мають з'ясовуватися у бухгалтерії університету. Треба йти до головного бухгалтера і до університетського самоврядування і разом з ними вибивати інформацію, яким, ну, якщо вони виплачуються, скажімо, пізніше, або якщо вони виплачуються не в повному обсязі зразу, скажімо, частинами. Взагалі всі ці питання можна зняти, написавши, скажімо, запит на інформацію, попросивши вказати обсяг стипендійного фонду, дати надходження від Держказначейства. Тому що часто адміністрація університету каже, що от там це не ми взагалі, тому що ми не розпоряджаємося грошима, ну це дійсно так, тому що рахунки університетів знаходяться в Держказначействі. Вони ці гроші якби в руках не тримають. От Держказначейство може приходити там десь пізніше чи раніше ці суми на рахунки. Але бухгалтерія університету визначає, скільки просити грошей. Так, у нас в Могилянці була дика історія, коли стипендії студентам якраз не починали індексувати не з суми, яка мала б бути на момент їхнього вступу вже з індексації, а от ну, цього, з нульового, з 730 гривень. Тобто ну, їм нічого не залишалося написати більше в Держказначействі, ну, по закону це так мало б бути. Але їм чомусь не хотіло цього робити, ми довго переконували, що ребята, ми хочемо грошей, дайте нам, будь ласка, от скільки вложено по закону, ми не розуміли, чому ми просимо не гроші. Так що ну, з такими питаннями найкраще зібрати дані, причому не на словах, а в випусках банку, і йти в бухгалтерію і з ними поспілкуватися. Вони нам зобов'язані сюди надати. Так, якщо спати, скрилися перед пік за проїзд, зрозуміло, ну, з якого моменту вони відміняються чи ні? Там з наступного року, там не знаю, місяця дати прийняття законопроекту. Ну, законопроект вже прийняв, через 10 днів його мають публікувати на нарочинності. Оскільки текст нема законопроекту, то тут з цим складно. Ну, в стенограмі може це не було. Ні. Говорила Гриневич, ну знов таки, це її коментар. Вона не спала ніч, тому на її слова покладатись не варто. Але ніби йшлося теж про 1 червня, про скасування цих пік. От, тобто, ну, не з 1 січня, а з 1 червня, ну, тобто до кінця цього навчального року вони тут тримаються. Ну і там зі скасуванням пільг, особливо в міжміському транспорті, не дуже зрозуміло, тому що ті зміни, які внесли в закон, вони полягають от в чому. Раніше закон про освіту і інші про середню, про вищу тощо. Вони містили такі формулювання, що місцева влада зобов'язана забезпечувати пільговий проїзд таких категорій населення, в тому числі учнів і студентів. Зараз формулювання змінено, що місцева влада може забезпечувати пільговий проїзд, якщо вона вважатиме за потрібне, якщо знайде на це гроші у саме міському бюджеті, тому що раніше ці гроші
на міжміський, скажімо, проїзд, на це була закладена окрема стаття видатків Міністерства освіти. Відшкодування пільг на проїзд освітян, ну, учнів, студентів, викладачів. От. Зараз, ну, ніби в бюджеті ця стаття залишилася, але Гриневич сказала, що ці пільги, в тому числі на міжміський проїзд, скасують. Це треба ще буде зараз уточнити, що, ну, подивитись текст закону, подивитися на прийнятий бюджет, тому що, знову таки, за нього проголосували, текст остаточений з усіма правками, прийнятими зі слів, чи ніхто не бачив. Ну, але, зазвичай, вірити треба в погане, тому, швидше за все, пільги і на міжміський проїзд, і на міський будуть скасовані. Ну, їх не те, що скасували, їх передали в місцеві владі. Всі ми знаємо, що в місцевих бюджетах, навіть в київському, грошей ніколи немає, тому... І можна сказати, що скажемо, ну, в принципі, вибачте, дві секунди закінчу. Перспективі це може означати, що тепер можна вийти не під Міністерство освіти, або не під Кабмін, а під КМДА і сказати, що шановні, у вас такі-такі-такі статті доходів, там стільки землі ви дерибаните і ще щось, а давайте ви частину цих грошей витратите на відшкодування пільг на проїзд студентам. Тобто те, що це перенесено на місцевий рівень, в чомусь може бути зручніше, тому що можна натиснути на місцеву владу часто легше, ніж на центральну. Але це питання вже активності тих, хто буде тиснути. Ну, звичайно, погано, що прибирає законодавчі гарантії якихось пільг, але це не означає, що все там можна поставити на цьому хрест. А міжміський? Ну, з міжміським взагалі не зрозуміло. Тому що він там не фігурує. Тому що, я ж кажу, за нього платило, ну, платило з державного бюджету, платило Укрзалізниці там, і іншим перевізникам прямо з статті бюджету державного, закладеного на МОН, на витрати МОН. Стаття в бюджеті залишилася. Навіть там в попередньому проєкті докинули мільйонів 20, здається, на відшкодування. Але Гриневич сказала, що ніякого пільгового проїзду. Тому треба ще трошки почекати і подивитися остаточні тексти, коли вони з'являться в цьому законі. Ну, я ж кажу, швидше за все вони вирішили на цьому зекономити замість стипендій. Тому що стипендії – це більш дражлива тема, а проїзд так, ти не так відчуваєш, що тобі залізли в кишені, тому що це кожен день потрошки грошей, а не одразу багато. Закон на 1577 його сходу прийняли окончательно? Так. Да. Типу, першого, да. Другого, да. Чи... Ну, вони дійшли до компромісу, тобто Мінфін назвав відвертою завідомою фігні, типу скасування державної гарантії на повну середню освіту, яка явно би не пройшла, вообще ніяка рада би за це не проголосувала. І коли такі речі прибрали, то якась фігня все одно пройшла, бо ми ж ніби пішли на компроміс. Ну, да, його прийняли там. Інші пільги теж поскасовували. Окей, а що тобі каже, два вопроси, що тобі кажеться найбільше в рамках закону 1577 і бюджету в цілому, найбільш мобілізаційні пункти, які б затрагували людей? І другий вопрос, вообще, реально ли повлияти на цю ситуацію, щоб внесли змінення в вже прийнятий закон, або вже прийнятий бюджет? Зміни будуть вноситися anyway, про це говорили ті, хто їх приймав, що до 15 лютого вони будуть говорити з СОД, вони будуть говорити з ЄС, з МВФ, з іншими донорами і будуть вносити зміни. Ну, тут питання, я вибачаю, зараз друге питання, питання суспільного тиску, тому що от є прецеденти, там, можливо, хтось з вас пам'ятає вже традиційні передноворічні акції від Академії наук, профспілка якої виводить там своїх людей під раду там, вже рок 3-4, тому що традиційно надають гроші навіть на зарплати достатньо. Потім вони якось перетирають з авторами бюджету, з депутатами і їм... Вже прийнятого? Так, ні-ні-ні, ну, проект бюджету. От, і їм там трохи докидають, та? От, оскільки цього року якраз по науці сильніше вдарило, в Восточному
проєкті бюджету їм знову ж таки докинули трохи грошей, але це нам недостатньо. Ну, тобто сам підхід, що незвичайно є профспілка жовта, є там якесь свої лобі, якісь контакти, але той факт, що от вони виходять на протест, вимагають там обґрунтовані в чомусь гроші їм дають, показує, як може працювати цей механізм, яким чином на це можна повпливати. Щодо мобілізаційних пунктів, ну, на жаль чи на щастя, трохи цинізму життєвого, але найбільше мобілізаційні пункти якраз зачепили, тому що могла би бути дуже мобілізаційною питання стипендій. Зараз всі бажаються, що стипендії ніхто чіпати не буде. Могло би бути мобілізаційним питання урізання зарплат викладачів, тому що це б дуже сильно повпливало на якість освіти, тому що викладач, який отримав двічі менше грошей, або шукає собі іншу роботу, або бере собі двічі більше курсів, тобто почитає їх з Вікіпедії, або робить їх всіх однаковими. Ну, тобто це напряму торкається студентів. Ну, але теж це питання зняли, і зараз ну, єдине, що залишається, це власне цей проїзд. Ну, це важлива тема, тому що в контексті підвищення цін на проїзд, які ми очікуємо шиї. Прошу підручника. Для студентів, знову-таки, це ж не настільки важлива тема, але вона важлива там, для суспільства загалом, тому що багато батьків. Ну і тут питання того, як правильно підняти це, цю проблему поставити, тому що вже є і ще будуть люди, які говорять, що так лічно, тепер можна буде вибирати, які підручники діти будуть використовувати в школі, можна буде позбавитися від цих там фігових підручників і купувати якісь хороші, тому тут важливо говорити, що це не питання вибору, а це питання зарізання в кишеню у всіх українців, які вчаться в школі, тому що згідно з заявами Міністерства освіти, майбутня реформа передбачала якраз вибір підручників. Тобто потрібно було не перекладати фінансування цієї статті освітніх податків на батьків, а забезпечити вибір вчителям, школам, батькам підручників і водночас забезпечити фінансування це з державної скарбниці. Наскільки нам варто зупинятись на цьому питанні і наскільки воно мобілізаційне, треба дивитися, дивлячись на яку аудиторію, зраховую. Ну, але, в принципі, це якщо не прокинути, що середній підручник коштуватиме в кращому разі, як зараз він коштує гривень 20-25, а вони здорожчі явно, тому що коли відкриється ринок, то ну, у нас є така зараз своєрідна монополія, тому що 90 підручників це специфічна штука, і за роки, особливо коли товаришка був в приваді, багато видавництв просто вичавили з ринку ну, через корупційні схеми, щоб давати замовлення своїм. Ну, цей ринок не так вже просто повернутися, тому що є певні вимоги до якості, є певний колектив авторів, тому що ну, не всі можуть писати підручники, це певні скіли специфічні. От, тому в мене є причуття, що створиться така собі олігополія і ціни на підручники злетять. Це буде така ще нормальна стаття витрат до всіх інших. Да, ну, по-перше, я хотів спитати, ти казала про соціальні категорії, про ну, студентів, там, до них часто приймуться в законопроєкті. Хто саме відносить до соціальних категорій? Діти сироти та позбавлені батьківського піклування, інваліди першої і другої групи і студенти з малозабезпечених родин. Наскільки пам'ятаю закон, ці критерії соціального захисту, малозабезпечений вважається родина, в якій на кожного члена приходиться менше, ніж прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум цим бюджетом, такий середній, встановлений на рівні 1176 гривень, але там вони різні для різних категорій населення. Там трохи менший для підлітків, там молоді, трохи більший для дітей, трохи менший, там тисячу взагалі 270 для дорослих. Ну, тобто вони там ну, приблизно на 100 гривень отак от варіюють. От. Ну, тут теж це проблема, тому що всі ці урізання пільг і прав, всі ці
скасування пільг на проїзд, скажімо, чи скасування стипендій або скорочення кількості тих, хто їх отримає, вдарить передусім навіть не гірше забезпеченим, тому що там да, є можливість отримувати якісь пільги, якусь допомогу. По тих, хто просто бідний, але не саможає забезпечення, тому що дохід на родину, скажімо, в 4 тисячі гривень, на родину з 3 чи 4 людей, це не дуже багато, особливо, знов таки, враховуючи підняття комунальних тарифів, цін на проїзд, загально здорожчання вдвічі всього. От, але ну, ці люди не будуть отримувати пільги, не будуть отримувати допомогу. Багато дітей на сім'ї не входять сюди. Де там вони десь ходять, десь не ходять. Ну, в проїзд у них там свої відповідно. Я просто з багатодітної сім'ї зараз я користувався, поки мене до мене дітей не пристало, так не забрали, тому що не по своєму діти. Ось і да, мене цікаво, чи надалі. Чи це, по-перше, стосується, наприклад, ну, тому що це часто при цих законопроектах як не згадували дітей з багатодітної сім'ї, чи в цих соціальних. Я уточню, тому що я зараз мені здається, що ні, але я можу помилятися. Mm-hmm. Мені здається, що багатодітні діти з багатодітних сімей там не згадували, скільки зимово забезпечено. Mm-hmm. Два питання. Перше, чи обрізали щось результатів вкладачам чи ні? Ні. Окей. І друге питання, а чи були десь колись які-небудь дослідження, яких хтось намагався з'ясувати там структуру доходів студентів, там що щодо них там. Ми плануємо це провести наступного року, але поки що мені невідомо про ці дослідження, хоча я якось мала нагоду недавно поспілкуватися з чоловіком з ЦК цієї жовтої профспілки працівників освіти і науки. І він сказав, що да, такі дослідження були, там типу, все є. Ну, мені про них невідомо. Тобто міністерство їх теж немає. Ну там ми говорили, що ви хочете економити на стипендіях, ви там щось знаєте про те, яка частка, ну, яка це частка в доходах, скажімо, ще щось. Ні, до цих даних немає. Ну, ми плануємо провести всеукраїнське опитування студентів репрезентативне, ну, щоб можна було дійсно якісь висновки роботи, в тому числі от, про соціально-економічне становище. Плануємо дослідити споживчий кошик студента в різних містах, щоб з'ясувати, скільки коштує життя там. В Києві, чи в Харкові, чи в Львові, чи десь там в меншому місті, і яку частину цих витрат покриває стипендія. Так що це все, що я можу наразі сказати. Ще питання, чи забрали безкоштовне харчування у дітей? Зі слів Яценюка і Гриневич залишили. Тому що теж трохи складно, був проєкт закону, який внесли у четвер. В Раду і там це забрали. Забрали харчування у всіх вразливих категорій, які не могли користуватися протягом цього навчання, і забрали харчування у всіх дітей, які в початковій школі могли ним користуватися. Потім цей проєкт відправили на доопрацювання в уряд, його повернули в суботу. І в суботу, в суботньому варіанті теж забрали харчування. Але зі слів, ну, зі стенограми засідання і зі слів Гриневич харчування залишили. Треба дивитися ось точного варіанту, ну ніби ж залишив. Це спросити, звісно, від урізання фінансування єдиний наук у скомпоненту дітей. Є поки що тільки цифри. Сорі, я зараз вже їх по пам'яті не відтворю, тому що забула подивитися. Можна на сайті Центру дослідження суспільства глянути. Мій колега писав якраз в тому числі про урізання фінансування НАНУ і там насправді більше дісталось не НАНУ, більше дісталось галузевим академіям. Їм там взагалі просто 19 штук, та їм дуже суттєво дісталось фінансування. Академії наук урізали там в попередньому бюджету, який я дивилася, там було так, що порівняно з минулим роком. Воно залишилось майже на такому самому рівні, але порівняно з позаминулим, воно зменшилось, тому що минулого року було дуже суттєво урізати. На кілька сотень вже. Тобто там урізали, але не дуже багато, але знов таки через інфляцію і ріст цін, і ріст видатків на комунальні послуги. Індексується, не?
Ну, з індексацією всіх зарплат ми ожидаємо 1 червня і рішення Кабінету міністрів. А, сорі, я вклинюсь, а на сайті ЦДС є бухгалтерська академія інфраструктури, скільки чого вирізали? Так, там є ці табличка, його робив, там, якщо цього немає в самому тексті, то там в тексті є табличка з порівнянням цифр. Тобто можна подивитися. Я хотів запитати два питання. Перше, ти сказала, що тепер багато чого там перекладається на університети, вони будуть тут дав, тут взяв. От, а може ще раз от, в новому цьому законі про вищу освіту, да, що саме передбачається? Що саме да, тепер буде регулювати саме університет, да, тобто по яким питанням нам все ще треба йти в Міносвіти, а по яким вже керівки розпочатися? Справа в тому, що згідно з новим законом університет отримує автономію в широкому сенсі, академічну, кадрову і фінансову. Це означатиме, що, ну, навтаки, якщо його імплементують так, як має бути, це означатиме, що по питанням змісту освіти тепер ми звертаємося до університетської адміністрації, тому що їм не зможуть, як раніше, повністю посилатися на вимоги міністерства, що от нам спустили такі-то програми, такі-то навчальні курси. Ну, знову-таки, зараз це ще так. Наскільки, ну, наскільки швидко це зміниться, і коли це зміниться, зараз сказати дуже важко, тому що зараз процес імплементації йде дуже повільно, дуже великим спротивом, свідомо відсвідомо на місцях. Також адміністрація має забезпечити наявність вибіркових курсів 25%. Якщо їх немає, то теж це питання до адміністрації, ну, або, скажімо, якщо немає вибірковості як такої. Немає з чого вибирати. Питання фінансові, ну, стипендійний фонд, він поки що, згідно з новим законом, так і залишається у віданні, ну, Держказначейства, так само, як і раніше, Держказначейство переносить, передає гроші в залежності від кількості студентів, тобто скільки просить університет. І так само міністерство, Кабінет міністрів буде визначати порядок надання стипендій конкретно згідно закону, якщо вони не змінять, навтаки, ті принципи, які зараз визначені в законі. Вчора прийняли зміни до бюджетного кодексу, які дозволяють університетам тримати гроші, зароблені власним трудом, так би мовити, тобто спецфонд не на рахунках казначействі, а в банках. Ну, це там більше стосується не студентів, а аспірантів, там викладачів, до тих, хто займається, скажімо, якоюсь науковою діяльністю, отримує гранти, тому що раніше це була дуже велика проблема, коли гроші заходили в університет, ну, на рахунок університету Держказначейства, їх майже неможливо було звідти вчасно витягнути. Ну, студенти теж можуть отримувати гранти по студентській організації, скажімо, тому це можуть всі стосуватися. Тепер ці гроші можуть знаходитись на рахунку банку, і у випадку якихось проблем із ними вже треба дрючити університет, його бухгалтерію, а не Держказначейство. Що ще? Ну, в принципі, все те, що стосується студентів, мабуть, це все. Більше нічого такого не суддєвого. Я, можливо, прослухав, але хотів ось уточнити з приводу того ж проїзду. Це вже інформація, ну, це не зі стенограми, а це вони просто прийняли вже в складі того законопроекту, який був, щоб просто, можливо, вже можна тоді текст з посиланням саме на цей законопроект писати. Ну, дивіться, треба дочекатися. Думаю, що має з'явитися сьогодні-завтра, хоплі, текст, тому що, ну, зараз можна послатися тільки на стенограму. Тому що вони на Раді коаліції домовлялися, носили якісь зміни. І коли голосували за цей проект, голосували з поправками зі слів Яценюка. Тому що саме, як воно досформульовано, не зараз можна сказати. Вопроси, опять же, про імплементацію закону про вищу освіту. Як обстоїть діла з платними услугами, которые введены там постановлением 896, то есть, ну вот, даже сейчас, несмотря на то, что закон про освіту, они действуют, и типа действуют не просто потому, что там коллизия непонятна, а на какой надо посылаться, а потому что и нормально сказала посылать здесь на 796 постанову.
Вот, ну, есть ли перспектива, что это как-то изменится? Там, я не можу тобі відповісти точно, тому що я не експерт саме в законі про вищу освіту. Так, щоб не дезінформувати, це треба уточнити. І, ну, якщо тобі цікаво, можу подивитись потім. Насчет, опять того же закона про вищу освіту і автономію університетів. Как в случае автономии университета действовать с таким отбывающим вопросом, как рефреш, например, вступ? Правила вступу затверджуються в статуті університету. Там, якщо це питання там не врегульоване? Не врегульоване, вам обіцяють, їх не пускають, не приймати. Це питання не регулюється законом про вищу освіту. Там про це нічого не написано. Є доповнення головного юридичного. Ну так. От це буде. А його нельзя за уши, я, как, його за уши притягується чи ні? Ще. Ну, це питання, знов таки, трактування адміністрації університету, ну, того роз'яснення, я просто, ну, без конкретного документу не можу відповісти тобі конкретно, тому що не шарю в цьому настільки довго. Общий вопрос. Ну, как вы вообще оцениваете со всеми вот этими урезаниями? Повлияет это на качество знаний, на качество образования? Если да, какая-то такая субъективная оценка ваша в СДС. То есть насколько это критично, насколько это понизит этот уровень, который так невысокий? Возможно, это, ну, у нас новый закон нацелен на то, что вроде как ее поднять, и урезание. Это такой ожидаемый результат. Тут є два аспекти. Один стосується якості освіти, то того, що надає університет, і бюджетна економія може вплинути на якість освіти, тому що становище викладачів стане більш вразливим, вони, ну, там, кращі викладачі будуть зацікавлені шукати собі якісь альтернативні джерела заробітку йти з університету, ті, що залишаються, будуть зацікавлені брати собі більше годин, що погіршує якість їхніх курсів. Тобто це, вочевидь, вплине в гірший бік. Ну, але тут добре, що не прийняли ці зміни, які би скасовували гарантії на доплати. От, і плюс економія на освіті вповільнить якісь можливі зміни, тому що ця інертність системи бюрократична, вона дуже посилюється в умовах нестачі коштів, тому що завжди можна списати не бажання щось змінювати на брак коштів, на те, що от ми повинні якось протриматися в цей рік, і тому далі не будемо нічого робити, нічого змінювати. Тому що це вимагає коштів, хоча далеко не завжди це вимагає якось коштів, або вимагає, скажімо, мінімальних, як можна знайти десь на різних джерел. От, що стосується студентів, то така економія видатків, і, ну, в тому числі, скажімо, навіть такою здавалося невеликою штукою, як скасування пільг за проїзд, а потенційно ще є, можливо, там, скорочення кількості дистанційних предметів. Просто обмежують доступ до освіти для учнів, для абітурієнтів з небагатих родин, особливо, скажімо, сільської місцевості. Тобто у нас є така географічна залежність, якість освіти гірша в сільській місцевості і в невеликих населених пунктах, краща у обласних центрах. Відповідно, діти невеликих міст і сіл матимуть ще менше шансів взагалі вступити до університету не тільки через гірші знання, а ще й через фінансові якісь тяготи цього процесу. А яка позиція по цим всім урізанням зараз у МОНу і у Інни Романівни? МОН сказав, що тільки через їхні трупи і через відставку Квіта вони підуть на урізання, які стосуватимуться зарплат викладачів і вчителів.
тому що, ну, знову так, якраз погіршить якість освіти і все таке. От, відповідно, для них це якісь пріоритетні речі. Угу. Менш пріоритетні – це витрати на учнів і студентів, з очевидних причин. Тому що учні і студенти, ну, особливо студенти плинні, викладачі – це більш така стабільна величина. От, і тому на цьому, скажімо, он більш схильний економити. Але це питання теж впливу, це питання лобіювання, тому що грамотне обґрунтування, чому саме не можна вирізати видатки, там, чому саме це буде несправедливо, погіршиться якісь освіти, обмежить доступ до неї тощо, може впливати на позицію міністерства і так, там, на позицію уряду. Ну, але наразі якраз видатки на студентів, на учнів, ну, як ми навіть бачимо зараз з цього прийнятого закону, вони опинилися під ударом. Ну, і ще й тому, що видатки на виклади, ну, на оплату праці, вони захищені не тільки законом, вони захищені трудовим кодексом, який не дуже чіткий, але тим не менше. Студент в цьому плані менше захищений. От в там пропозиціях Мінфіна 120 страниці, там на кожен пункт прямо написано було, скільки вони розраховують зекономити. Є ли приблизительні цифри, скільки хочуть зекономити на відміні, переложенні пільг льготи на проїзд на плечі місцевої влади, на отмене обязательных учебников и прочее. Можно ли вот примерно цифру назвать? Ну, можно назвать то, что там про проїзд є, але там знову таки немає міжміського проїзду. Там був, наскільки я пам'ятаю, там не уточнювалося, але оскільки у формулюванні, що цей пільговий проїзд має забезпечувати місцева влада, тобто можна зрозуміти, що йдеться про проїзд у міському транспорті. Там є конкретні цифри, я знов таки, ну, зараз під рукою їх нема, не можу їх сказати, можна подивитися. Щодо економії на підручниках, наскільки пам'ятаю, цієї штуки взагалі в пропозиціях не було, вона з'явилася тільки в Ну, але це цифри, ну, скажімо, дещо умовні, тому що вони просто взяли, порахували, скільки на ці гроші йшло, і сказали, що скільки рівно буде економія. Зрозуміло, що це дещо не так, тому що збільшиться кількість людей, які просто перестане платити за проїзд, там ще й будуть якісь додаткові видатки, ну, тобто це зменшене, скажімо, зменшене надходження у відповідні компанії, державні, які займаються. Чому я це спрашував, якщо там вони опрометчиво назвали якусь суму, то просто не можна дуже легко використовувати в агітацію. Планується економити там стільки-то мільярдів, а от, значить, Ленінська кузня в собственності Порошенка принесла за цей год стільки-то мільярдів. Сумма вполне сопоставимая. Ну, дальше вопрос, что ты, ну, посоветуешь по этому поводу делать профсоюзы при Мадии? Стоит ли вообще что-то делать по этому поводу? Или лучше заняться чем другим? Ну, по-перше, мені здається, що варто, оскільки теж студенти найбільше зачепили, якраз співзвучно з тим, чим профспілка займалася останні там кілька тижнів, це ця тема проїзду. От, тому треба натискати ще більше на неї, ще мало того, що трошки проїзд, так ще й скасують студентські проїзні, і взагалі треба буде такі стипендії віддавати за те, щоб доїхати до місця навчання. От, ну, а вшири в такому ширшому світлі, мені здається, що є сенс говорити про те, як скорочення видатків на освіту впливає на її якість, якісь теж більш-менш такі аргументовані речі про те, що студент, який не має гуртожитка, не має стипендії, там,
має багатих батьків, він змушений працювати і зазвичайся якась робота така рідко по спеціальності, а часто десь в Макдональдсі. Відповідно, це надає йому можливості вчитися, тощо, тощо. Люди, які говорять, що та, у нас така фігова освіта, що все одно хай краще студенти працюють, і вона вища освіта взагалі не потрібна. Мені можна відповідати, що ми маємо тоді боротися за покращення якості освіти, а не за те, щоб люди вчилися, так мовити, десь на виробництві, тому що таким чином можна отримати, ну хіба що дійсно спеціальність касира в Макдональдсі. Тобто ось мені пригадуються ролики, які колись профспілка робила, скомпілювавши якісь кадри з протестів проти освітніх урізань з різних країн, в Україні в тому числі. От можна просто скористатися, дійсно, захопити досвідом, показати, що ці рухи проти скорочення фінансування на освіту, вони існують у всіх країнах, і що проблеми ці так само там спільні. Подивитися, скажімо, показати, як починалися освітні скорочення в інших країнах і чим вони закінчувались. Ну, тобто, от, полякати, що це тільки перший крок. Можливо, якщо там починають говорити про скасування студентських пільг, почнуть стипендії, а потім там скоротять держзамовлення, ну, про це теж там трохи ходять розмови, що от держзамовлення така неефективна система, хай там держава фінансує тільки якихось спеціалістів, які їй потрібні, там вчителів, лікарів і міліціонерів, а все інше має вирішувати ринок в тій іншій формі. Загалом ж, ми про це сьогодні не говорили, але згідно з новим законом має запрацювати система «Гроші за студента». Тобто держава фінансує не університет, як установа, яка надає навчальні послуги, фінансує навчання студента. Відповідно, туди, куди йдуть студенти, туди йдуть за ними гроші, і це в перспективі несе досить багато загроз від того, що студенти, які роблять, абітурієнти, які роблять неусвідомлений вибір, йдуть на якісь несуспільно корисні спеціальності, як це відбувається там останні 20 років, несуть туди свої гроші, відповідно, університет не розвиває якісь засадничі фундаментальні дисципліни наукові, скажімо, тому що вони ринково не популярні. Це в перспективі знов таки погіршує якісь наукові можливості навчального закладу і країни загалом. Плюс це складна в адмініструванні система, плюс її легше скоротити, тому що вона автоматично відсіє певну частку навчальних закладів, і потім в університеті стає менше, вони укрупнюються, та студенти намагаються йти в краще, їм там збільшують кількість місць державного замовлення. Відповідно, коли університетів стане менше, можна просто скоротити цю кількість місць, які зараз між ними ділять, тому що університети великі не потягнуть настільки багато студентів. Ну, тобто це така загрозлива штука, ці гроші за студентом, от, відповідно, можна теж в цьому вказувати на це. А ти не тільки про те, що говорити, а що може робити конкретно. Ну, поки що ти сказала, що можна інформаційно там говорити, там розсилати релізи, робити публічні заявлення. Окей, а крім того, що це стоїть робити, ти можеш не робити? Ні, ну робити завжди варто, ну ти ж знаєш, що завжди варто. Ні, ну в тій чи іншій формі, ну але я не дуже великий тактик політичної боротьби. Те, що мені здається, було б хорошим, корисним, це крім соціальних питань, зосереджуватися на якості освіти, тому що це важлива штука для профспілки. Якраз, на жаль, цим мало хто займається, мало хто задумується. Всередині кожного університету там боротися з якимись безсенсовними чи курсами або курсами, які погано викладаються, або з викладачами, які
не навчали нічому корисному, можливо, було б для профспілки кращим, ніж говорити там тільки про соціальні питання. Ну, але... Я б не думав, що робити в контексті реалізації. Тут, я не знаю, крім публічних акцій, які не завжди звучають є ефективними, мені зараз в голову нічого не приходить. А можна питати, як з цими викладачами боротися? Бо вже, думаю, одні ті ж викладачі у нас з вами були в конференції, є, і ще будуть мінімум років 10. Є якась більш-менш стандартна схема, вона інколи працює, інколи ні, але перший крок – це домовитися з колегами, пояснити їм, чому це викладач фіговий, чому варто дійти консенсусу, що нам треба його усунути, потім разом колективно написати скаргу, звернутися на кафедру. Потім, коли кафедра не відреагує, бо кафедра звичайно реагує, каже, що ребята, ми з контрактом, ребята, ми нікого іншого не можемо знайти, звернутися в деканат. От, і далі тиснути, тобто максимально знайти аргументи і факти, які покажуть, що цей викладач не виконує своїх посадових обов'язків, тобто, що він не перевіряє письмові роботи, змушує писати щось, що пов'язаний з курсом, читає лекції з Вікіпедії, власне те, чому він саме вам не подобається. От, і змусити не продовжити з ним контракт. Ну, практика показує, що якщо довбати кафедру достатньо довго, то вона буде мотивована не продовжити контракт, і далі, звісно, зробити за кафедрою її роботу і знайти якісь альтернативні кандидатури. І вмовити їх працювати в Могилянському центрі. Я чисто думаю, можете як-то дивити на те, що була можливість вибору преподавателя. Тобто, просто для нього питання соціальне, там, чи остається без роботи, там, може, кому нравиться, після того. Ну, проблема в тому, що якщо немає можливості стимулювати викладача якісно виконувати свою роботу, або хоча б не заважати студентам вчитися, то це, мабуть, не соціально його звільняти, але натомість то може прийти якась інша людина. Тобто питання інтересів ваших групових, що вам важливіше, щоб ця людина мала якусь роботу, чи щоб ви отримували хорошу якісну освіту. Тут, на жаль, часто ці речі вступають в конфлікт. Ну і насправді вибір викладача – це класна штука, що більш класне – це оцінювання курсів. І оце те, до речі, що варто лобіювати обов'язково у всіх університетах. Ну, це про це варто говорити там, на всеукраїнському рівні, там і далі якось внести це або в закон про вищу освіту, або добутися якоїсь окремої постанови Міністерства освіти на цю тему. Тому що це хороший дієвий механізм впливу на викладачів, а в перспективі механізм звільнення поганих викладачів, тому що можна зробити, скажімо, незадовільну оцінку якості курсу протягом, скажімо, 2-3 років підставою перегляду контракту. Це хороша штука. Ну, насправді тут можна з тим теж, як кажеш, нарватися на те, що хороший викладач – це теж ставить на шару оцінки, а поганий – це теж вимагає. Ні, так тому то штука, що незадовільна оцінка якості курсу не означає автоматичне звільнення. Вона, скажімо, створює підстави для перегляду контракту. Ну і плюс це питання грамотно сформульованого оцінювальника, тому що він повинен ґрунтуватись. Ну, знов-таки, з досвіду Могилянки, де були спроби впровадити оцінювання якості, вони були дуже рагульні. Тому що там якраз задавали питання, наскільки вам сподобався чи не сподобався викладач, наскільки сподобався чи не сподобався курс. Також буде не можна, потрібно задавати конкретні питання по конкретним індикаторам, скажімо, чи використовувались там в курсі мовної літератури, чи було там ще тобто те, що вважається якісним викладанням. Так? От, якщо цього буде, то тут якби складніше забрехати.
грубо кажучи. Ну, звичайно, якщо студенти змовляться проти викладача, то вони зможуть, чи дуже низько зняти його голос, але ми виходимо з того, що студенти все-таки не настільки ідіоти. Можна я просто так зробити такі питання задати? По-перше, чи є якісь там, не знаю, як ви думаєте, якщо далі буде економіка все гірше і гірше, економічні показники знижуватися, то чи слід очікувати ще якихось урізань по освіті, що це може бути в першу чергу? І по-друге, чи от ви працювали над якимись альтернативами з приводу того, що якщо скорочувати, якщо там оптимізувати, раціоналізувати цю систему освіти, то куди насправді варто було б докладати зусиль, там, щоб діяти не від зворотнього, там тупе скорочення, да? А що, можливо, варто було б дійсно переглянути якісь системні зміни? Так. По-перше, потенціал для урізання у виконанні Мінфіну, всі ті статті, які вони зазначали у своїх пропозиціях, просто вони будуть виходити з того, що треба якось досягати компромісу з політиками. Політики не люблять чіпати вразливі категорії, ті, які погано впливають на їхній імідж, тому скажу, почнуться з чогось менш помітного, типу харчування, тобто перше будуть бити по учням і студентам, не по викладачам і вчителям, а друге будуть скорочувати мережу закладів. Це те, що точно буде. До речі, про це не говорять, але я собі не сказала, забула про це. Але в прийнятому законі є пункт, від якого не відмовилися, який пройшов. Це спрощення закриття навчальних закладів. Тому що особливо в сільській місцевості, тому що раніше по закону закриття шкіл могло відбутися тільки за згоди територіальної громади. Тобто не просто рішення органу місцевої влади, а ще й згоди територіальної громади. Тепер це кому забрали, просто рішення місцевої влади. А з огляду на перспективи децентралізації, що в наших краях означатиме перекладання фінансової відповідальності на органи місцевої влади, районні адміністрації реально буде простіше закрити школи, ніж їх утримувати, тому що зараз вони їх отримали, тому що не отримали дотації в бюджету. Ми можемо очікувати, що ці дотації скоротяться, а в перспективі, я чула розмови про це на рівні Міністерства освіти, що ці дотації не будуть перевищувати, скажімо, якогось відсотка від освітнього бюджету району. Не зможе бути, як зараз, районів, які дотаційні на 80%. Тобто нас очікує скорочення мережі шкіл, а ще в цьому законі прибрали гарантію довезення дітей і вчителів до місця навчання, яке було зараз. Відповідно, в перспективі, чи збережеться, скажімо, розшириться ця програма «Сільський автобус», яка через свою колоду існує. І що взагалі буде саме сільськими школами, воно дуже відомо, але це така відчутна економія, тому що сільських шкіл в Україні 2/3. Там призначається всього 1/3 дітей, але їх просто багато, їх треба утримувати. Насправді їх закриття – це не завжди така вже і біда, тому що село об'єктивно помирає і збережені школи ніяк не можуть зупинити цей процес, якщо є економічні передумови для цього. Не можна просто залишити школу і вважати, що це якось збереже цей населений пункт від того, що там звідти всі виїжджають. Тому це якийсь шлях при розумному виконанні для економії, для початкові школи у всіх населених пунктах, а базову старшу школу перенести, зрухуватися, покращити якість освіти пенально. Але, звичайно, це повинно обов'язково супроводжуватися нормальним рішенням транспортних проблем, підбором хороших вчителів, збільшення закладу тощо. Те саме стосується вищих навчальних закладів, те, що більш цікаво. В Україні дуже роздута мережа ВНЗ, причому вони виникали в 90-х просто як спосіб заробити гроші, перекваліфіковувалися інститути і технікуми в університети, навчальні заклади 3-4 рівня,
Відповідно, вони отримують зараз державне замовлення на підготовку фахівців, не маючи ні відповідних викладачів підготовлених, ні нормальних програм, готують менеджерів і ще невідомо когось. А натомість, скажімо, професійно-технічна освіта стагнує, в неї немає нормального фінансування, немає нормальної матеріальної бази. От, відповідно, можна було б перерозподілити видатки на освіту загалом. У нас в Україні дуже непропорційно, порівняно з іншими країнами європейськими, загалом в світі, дуже велика частка видатків освіти йде на вищу освіту, тому що багато університетів, відповідно, багато їх треба фінансувати, багато грошей на підготовку фахівців, і дуже мало на професійну освіту. От, відповідно, скорочення цієї мережі, воно не вплине гірше на якість освіти, на соціальне становище людей, тому що це та освіта, яка тобі не дає, не є соціальним ліфтом, не дає тобі якоїсь спеціальності, це просто папірець, який ти купуєш, витрачаючи свої ресурси, щоб потім працювати де завгодно, туди тільки ти знаєш. От, відповідна консолідація цих вищих навчальних закладів дозволить зекономити ресурси на адміністративних витратах, на якихось транзакційних поточних витратах, дозволить, скажімо, говорити про економію на інфраструктурі для студентів, не готовка банально, можливо, навіть якось розширювати. От, ну це такі якісь можливі шляхи. Ну і плюс традиційно це неефективний, витягати їх там по тим індикаторам, які тебе цікавлять, тому що воно було правило. Це просто спрощує з ними роботу. Скажи, наскільки вообще вероятно, що норму про льготы на транспорт уберут постфактум? Ты имеешь на увазі повернуть її? Да, ну. Складно сказати, тому що це залежить від, по-перше, того, що скільки триватимуть воєнні дії і ти гарантують багато грошей. По-друге, від того, до чого домовляться уряд з МВФ. І по-третє, від реакції громадськості. Тож, воно буде залежати, тому що зараз всі бояться якихось заворушень. Зрозуміло, що це нестабільні політичні ситуації. От, і, в принципі, це питання, знов-таки, ще до перспективи децентралізації, тому що зараз, це теж, наскільки я пам'ятаю, прийняли вже норму про те, що 25% з податку на доходи фізичних осіб, який це основне джерело фінансування місцевого бюджету, будуть йти в державний бюджет. Тобто це ще зменшить місцевий бюджет. Відповідно, перекладаючи всі ці видатки на місцевий бюджет, можна там взагалі забути про якісь там пільги взагалі, можливо, навіть про місцевий транспорт так. Ну тоді вопрос так переформулюю. От спойлер там наші риторики агітації, логічний буде вопрос, ви говорите, типа не можна економити на этом, де деньги взяти? От ісходя з того бюджету, що прибули, ісходя з того бюджету, що прийняли, де ще можна взяти деньги? Ну, то есть, насколько там прописано там, прогрессивное законодательство? То есть, есть прогрессивное налогообложение, но типа, насколько оно эффективно, что еще надо требовать? Насправді, зараз в умовах якоїсь неймовірної фінансації економіки нема особливого сенсу вимагати прогресивного оподаткування, тому що є не дуже багато людей, які взагалі декларують свої доходи, особливо декларують їх в Україні. І переважна більшість цих грошей вони взагалі отримуються через не в якості доходів, які можна оподаткувати, а в якості відкатів чи викачування грошей з бюджету через тендери, ще щось таке. Відповідно, зараз насправді є більше сенс говорити про, як це не банально, про боротьбу з корупцією, тому що це більш системно. Проблема з транспортом, наприклад, прийняли закон про боротьбу з транспортним ціноутворенням.
Але єдине, що там змінилося, це вони підняли штраф з 1% грошей без різниці до 5. Це не дуже суттєво міняє ситуацію. Поки що ніяк не просунулося питання тих угод двосторонніх з країнами, які вводять гроші, ну, цими офшорними зонами, для того, щоб вони відкривали інформацію про остаточних вигодоотримувачів, ну, щоб не заглиблюватися власне, це питання про вводення грошей в офшори. Плюс, скажімо, теж щодо додаткових заходів, зменшили єдиний соціальний внесок. Ну, Сергій списав з цього приводу. Так, стоп, а його зменшили типу, за умови підвищення зарплати, чи його просто зменшили? За умови підвищення зарплати на 30%. Угу. Ну, тобто, нікому не вигідно підвищувати. Та, і плюс, будь-яка норма працює навіть прогресивно тільки в тому разі, якщо є санкції за їх порушення. Оскільки не змінюється принцип роботи податкової, не змінюється і кадровий склад, то не чекати, що хтось вийде з тіні, нема сенсу, тому що людям реально дешевше платити хабарі податкові, ніж платити всі податки, тому що у податкової є план, по якому треба стільки-то порушень нарахувати, стільки-то штрафів стягнути. І навіть податкове законодавство так нечітко прописано, що навіть якщо ти виконуєш просто до останнього пункту всі норми, тобі все одно нарахують штраф. Тобто це просто проблема податкового законодавства, проблема всіх фіскальної служби, взагалі всіх правоохоронних органів. Теж треба починати. Тут я би, наприклад, оскільки знов таки не всі ми дуже гарно шаримо в економіці, особливо міжнародній, наскільки щоб говорити про ці питання офшорів, скажімо, про питання трансферного ціноутворення або повернення НДС або ще якихось таких речей. Про корупцію говорити трохи простіше. І це, ну, це теж така мобілізаційна штука, тому що всі ненавидять корупціонерів. Тому просто треба моніторити якісь журналістські розслідування і постійно дбати, що да, всі ці схеми в гроші з бюджету, воно залишилося, закрилися якісь нові, з'явилися інші. І все це розмиває державний бюджет, і це насправді значно більше грошей, ніж витрачається на освіту чи медицину. Це реально більше грошей. Таке питання, що тоді з приводу університету Шевченка, нам постійно розповідає, що наш університет фінансується якоюсь прямо структурою бюджету. Чи не мати детальніше про це розповісти, по-перше, по-друге, це означає, що якщо в нашому університеті не вистачає на час коштів, то відповідно за нього продовжує відповідати не місцева влада, а теж бюджет. Дивись, я в бюджеті два окремих підходи, це підходка кадрів в університеті і науково-дослідна діяльність університету Шевченка. Знову так, треба глянути, що там точно у проєкті вийшло, але те, що я пам'ятаю, цю статтю витрат на науково-дослідну діяльність скоротили відсотків там на 10-20, я точно не пам'ятаю, можна навіть не більше, можна навіть не 30. А підготовку кадрів залишило десь приблизно на такому самому рівні. Але це загальний фонд, тобто це те, що отримує університет з держбюджету. Є ще спеціальний фонд, це ті гроші, які університет сам заробляє від контрактників, від оренди, від чого там він ще може заробляти, від методичних, там, скажімо, від патентів, якщо в нього не є. Цими грошами університет сам розпоряджається, хоча вони теж вважали раніше на рахунку казначейства, ну тепер вже можу не буде. І з їх щодо їх використання можна звертатися до адміністрації, до університету безпосередньо. Ну, вони теж не в держбюджеті, але якби це те, що університет. Ну, регулює це питання, це не міська, не КМДА. Ні, це не КМДА, це не МОН, взагалі це як взагалі формується бюджет. Бухгалтерія Шевченка подає Мінфін пропозиції бюджету, свого бюджету на рік Мінфін, і
Взагалі є якась треба. Сорі, хотів тому нагрізнішим питанням. Перше, це в Україні зараз реально є хоч десь закріплено на інформаційне облаштування хоч чогось. Там, я пам'ятаю, сорі, ти про мене пам'ятаєш, що його вводили там на ці всі типу, прибутки від дивідендів, так, так, але його вже відмінили. Ой, це треба подивитися, вночі прийняли також поправку до податкового кодексу. Прошу? Так, послідні налогові кодекс, треба посмотрити. Так, одна типу, поправка до податкового кодексу, які сьогодні прийняли. Там, по-моєму, вводиться збільшення податку на прибуток, якщо доходи більше 12, 100, коротше, більше 10 мінімалок. Чи не мінімалок, бо що цих нових мінімалок. Тобто, взагалі, більше 12 тисяч гривень, то зростає від 15 до 20%. Але вище того нічого не розуміє? Питання я не знаю. З податковими законодавствами. Тому так, ну і плюс податок ввели, ну, розширили податок на нерухомість. Податковується квартира від 60 метрів та будинку 220. А квартира це типу податковується житлова площа чи вся площа квартири? Вся. Прикольно, незалежно від того, скільки там людей проживає. А не шарить про деталі на тому я цього. А якщо там є квартир чи домов, типа. Власності. Треба краще на налогову кодекс. Так, треба. Та там, якщо кілька, ну це теж треба впливає, по-моєму. Так, я просто не шарю. Ми будемо закінчувати, у нас вже время подошло. Так, дякую, що